Своїми масками у Дніпрі під час карантину обзавелися навіть пам'ятники. Яворницькому біля історичного музею та полю. Останнього захистив нібито сам міський голова. Мета такого перформансу – нагадувати дніпрянам, що кожен повинен дбати про безпеку оточуючих. Подібною проблемою перейнялася і відома дизайнерка Каріна Гаєва. Так, я почала шити маски виключно для себе, для родини, в зв'язку з ситуацією, і потім просто отримала дуже багато запитів, якусь кількість запитів до того, що люди хотіли теж отримати такі маски, і я писала, ні, я не роблю і не продаю їх, а потім все ж таки от одна подружка мене вмовила, сказавши, що Каріна, дай людям шанс теж бути гарними в цей час. Загалом таких вийшло близько 20. В цій лімітованій серії залишилася одна маска, і вона може дістатися саме вам. Умови конкурсу доволі прості. Треба довести, що вам дійсно потрібен стильний захист. На нашій офіційній сторінці у Facebook під відео цього огляду залишайте свої селфі в масках, не медичних. Автор найбільш оригінального знімку отримає приз. Переможця оголосимо наступного тижня. Слідкуйте за нашими випусками новин і хай щастить!